Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру за вікном 27 липня у вівторок. Стане спекотніше, стовпчики термометрів повзуть вгору, місцями на сході і півдні до 33. На заході в Закарпатті вівторок 30-33, день з самого ранку обіцяє бути ясним, ввечері погода буде хмарною. У північних областях плюс 30, хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься до кінця дня, опадів не очікується. У південних областях плюс 33, погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. В східних областях 32 вище нуля, на небі не буде жодної хмаринки. В центральних областях плюс 31, ранок та день будуть ясними, ввечері небо вкриється хмарами. 27 липня ясна погода протримається у Києві зовсім недовго, в ранковий час, а вже в день небо вкриється хмарами. Без опадів столиці України плюс 18 вночі і 31 в день. В Харкові вранці 27 липня небо буде знаходитись у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься. Опадів не передбачається, в день 31 з плюсом, вночі плюс 18. Без опадів, вітер східний слабкий. В Харківській області вівторок переважно малохмарна погода, без опадів від 18 до 31 градуси протягом доби. З цього дня починається спад літа, який продовжиться до 26 серпня. У цей час листя на деревах починає набувати осіннього забарвлення. У минулі часи помітили, якщо день 27 липня спекотний, сухий, то зима буде морозною і малосніжною. За місячним календарем це час спілкування, радості, дружніх зустрічей, яскравих знайомств. Особливо сприятлива перша половина дня, коли енергії на підйомі. І будь-яка творча справа іде на лад. День також хороший для подорожей, торгівлі, підходить для проведення фінансових операцій. Для поліпшення самопочуття корисні сауна, омолоджуючі процедури. Також це травмонебезпечний день і до того ж можливо прояв інфекційних хвороб. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.